Вітаю! В ефірі каналу «Центральний. Новини спорту» та я ведучий Володимир Хоміч. Вже не програємо, але поки й не забиваємо. Саме так можна охарактеризувати останній домашній матч Ворскли проти Чернігівської Десни. Обидві команди ведуть боротьбу за потрапляння до чільної шістки і в очному поєдинку розраховували на максимальну кількість очок. У першому таймі ближчими до взяття воріт були гості, але чудова гра Богдана Шуста не дозволила супернику відкрити рахунок. У другому таймі можливість відзначитися мали вже ворскляни, але не змогли переграти голкіпера Десни. Кінцівку матчу підопічні Василя Сачка догравали в дев'ятьох. Вилучення по черзі отримали Канеть та Чижов. Та навіть з перевагою двох гравців гості не змогли відзначитися. Після гри тренер Десни Олександр Абаконь сказав, що його команда у цьому матчі втратила два очки. На самом деле, конечно, втратили, потому что, чтобы попадать в верхнюю шестерку, конечно, нам надо было сегодня выигрывать, чтобы не зависеть от результатов соперников, а только от себя. А Василь Сачко пообещал, что команда будет забивать. Не забивали, будем забивать. У нас в графе ничьих был ноль, сегодня у нас уже очко, уже прогресс есть. В следующей игре уже, надеемся, будем забивать немножко. Работаем на тренировках, мы забиваем вратарям, руки отбиваем, балуемся там. Ну, я образно говорю. Работаем в этом направлении, ребята понимают. Свій останній матч на першому етапі Ворскла проведе на виїзді 18 березня проти Київського Арсеналу. На відміну від основного складу, молодіжна команда Ворскли свого суперника перемогла. Причому у воротах однолітків Десни побувало одразу 6 м'ячів. Влучними ударами відзначилися Артем Білий, Леонід Зайцев, Артем Челядін, Тарас Саків, Інал Черткоїв та Юрій Козиренко. Після цієї перемоги підопічні Віталія Косовського посідають 8-му сходинку турнірної таблиці. Провели свій перший офіційний матч у новому році і футболісти юніорської команди Ворскли. У домашньому поєдинку підопічні Олега Красноперова приймали лідера турнірної таблиці «Донецький Шахтар». У першому таймі рахунок відкрив Максим Синельников. На початку другої половини донечани відповіли дублем Артема Бондаренка. Більше до завершення поєдинку рахунок не змінювався. Незважаючи на поразку, ворскляни продовжують перебувати на четвертій сходинці турнірної таблиці. У понеділок молодіжна збірна України віком до 20 років вирушить на навчально-тренувальний збір до Іспанії. Для підопічних Олександра Петракова це буде генеральна репетиція перед чемпіонатом світу, який проходитиме з 23 травня по 15 червня в Польщі. Приємно, що у списку викликаних гравців є прізвища двох футболістів полтавської Ворскли. Це воротар Дмитро Різник та нападник Юрій Козиренко. В рамках збору українська команда проведе дві товариські зустрічі проти Південної Кореї та Уругваю. Відбулися матчі чвертьфіналу Кубку України з футзалу серед жінок. На власному паркеті ПЗМС розійшлися миром з київським «Будстаром» 1-1. Інший представник нашого міста ДЮСШ імені Бутовського на виїзді поступилися Ладомиру із Володимира Волинського з рахунком 11-5. Хокейний клуб «Кременчук» зіграв дві стартові групи в фінальної серії Української хокейної ліги проти Херсонського «Дніпра». У першому поєдинку сильнішими виявилися гості 1-3. У другому матчі кременчужанам довелося двічі відіграватися, але з цією місією команда Олександра Савицького впоралася. А в овертаймі дотиснула суперника. Вирішальна шайба на рахунку Владислава Грицьких. Таким чином рахунок у серії 1-1. Тепер команди переїжджають до Херсону, де й відбудуться наступні два поєдинки. Лубенський фаворит завершив виступи у регулярному чемпіонаті Української суперліги. В останньому турі лубенці на власному майданчику двічі поступилися волейбольному клубу «Вінниця» з однаковим рахунком 0-3. Перший етап фаворит завершив на 7-й сходинці турнірної таблиці. У чвертьфіналі підопічні Сергія Сосніна зустрінуться з вінницькою командою «Серце Поділля», яка фінішувала другою у регулярному чемпіонаті. Полтавські гиревики стали призерами етапу Кубку світу. У данському місті Нествед відбувся другий етап Кубку світу з гирявого спорту. У ваговій категорії понад 95 кілограм переможцем у двоборстві став Ярослав Сушко. А у цій же дисципліні, але у ваговій категорії 78 кілограм, срібло здобув Віталій Білоус.
У Полтаві стартував меморіальний турнір з баскетболу пам'яті заслуженого тренера України Миколи Шебітченка. 12 березня відбулися матчі першого туру. Грали команди ДЮ США номер 2 та ПТУ номер 23. 14 березня відбулися матчі другого туру. Всі ігри проводяться у приміщенні спортивної школи номер 2. На чемпіонат приїхав і син тренера. Деталі перших ігор та результати знає наш спортивний журналіст Анна Ружін. Турнір з баскетболу пам'яті Миколи Шебітченка проводять уже 20-й рік поспіль. Спонсори проведення змагань – родичі тренера, зокрема син Олексій, який зараз живе за кордоном. У турнірі беруть участь 4 команди. Змагання проходять у спеціалізованій дитячо-юнацько-спортивній школі Олімпійського резерву номер 2, де свого часу і працював Микола Шебітченко. Моя лична баскетбольна кар'єра і участь у турнірах почалися з цього турніру, коли мені ще було 15. А це Олексій, син тренера. Він проживає за кордоном, але сьогодні учасник турніру. Чоловіку не часто вдається приїхати, але раз на 5 років він тут. Грає за команду ПТУ номер 23. Завжди граю в ДСШ, тому що ми граємо в ДСШ. Моя команда, я просто закінчив ПТУ 23, потім інститут фізкультури, і я завжди як би, за Машуру Генерсанівича грав. І тому як би, наша команда ПТУ 23, ми збираємося старі ігроки, а там нові ігроки. ДСШ, как бы, папа здесь работал, мой, и не играли. Ну и медакадемия практически всегда участвует. И в этом году БК Полтава первый раз будет участвовать. Я думаю, что будут всегда участвовать в дальнейшем. Турніри проводять у різні дати, але щорічно. Грають 3 дні, 4 команди. І ця традиція незмінна. Отец Шебітченко Николай Никифорович 21 год проработал в ДСШ. Он был заслуженный тренер. З його багато команд були призори чемпіонату України і побідителі навіть України. В общем, ну, я теж у нього тренувався. Ну, от ми, як би, багато навіть за границею знають моєго отця, що я як би, жив за границею і тренувався. Зараз я живу в Канаді, теж як би, сижу баскетбол, граю там, і, як би, син мій грає, жена моя грає, ми всі баскетболісти. На полі ДЮ США номер 2 та ПТУ номер 23. Команди відкривають чемпіонат та змагаються за першість. Максим та Нікіта Бородай – батько та син. Але на полі вони суперники. Грають у протилежних командах. До гри готувались обоє. Нікіта на тренуваннях, на своїх тренуваннях, які він тренується в ДЮ США тут же. А я, ми теж в залі, знімаємо зал і тренуємося 2 рази в неділю ветеранським составом. Усі команди змагаються за коловою системою, тобто кожна по одному разу зіграє з кожним із суперників. Фінальний матч проведуть в понеділок, тоді і оголосять результати. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». На сьогодні це була остання інформація. Я прощаюся з вами, всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі телеканалу «Центральний».